Престольне свято у храмі Озерянської ікони Божої Матері. До храму, який звели у мальовничій місцевості неподалік Мерефи, з'їхалося 29 червня кілька сотень прихожан. Серед них була і меценат, ктитор, і опікунка церкви Галина Підопригора, яку тут дуже поважають і люблять. Вона чимало зробила для будівництва багатьох церков. Завдяки її допомозі звели і Озерянську, облагородили територію навколо неї. У день престольного свята Галина Іванівна приїхала до храму із красивим букетом із білих лілій та троянд, а після літургії організувала для прихожан святкову трапезу. Сьогодні дуже велика радість, великий праздник. Всі цариці, Озеряни Божої Матері, приїхало скільки народу прославляти всю царицю. Приїхала і я розділити великий праздник вместе з людьми, як титр і попечительниця храму. И украсительница положила в евро плитку 600 метров, еврозабор, купол, крест, евроокна, 10 окон, 9. Здесь реставрировала, обновила, нарядила. Галина Іванівна має чимало спогадів про те, як будувався храм. Минуло вже більше 10 років, а вона й досі згадує, як власноруч із матушкою його прикрашала. Із трепетом, відчуттям благодаті і Божого благословіння. До речі, саме тоді вона вперше й відчула, наскільки цілюща вода у купелі, що біля храму. Коли я покупалась, да, то був дуже такий історичний момент, коли вже все зробили, все. Я приїхала, набрала машину цілу там обрядом, нарядом. Почали наряжати, до 12 ночі ми наряжали, і потім я так устала, голодна була, ну ми знайшли в матушці, де був. І я пішла в 12 ночі в купель, окунулася там 3, 4, 5, 10 разів, я знаю, вийшла. Оттуда и исцелилась, уже была здоровая и как вроде и не уставшая, не усталась, и все прошло. Какая Божья благодать, какая сила большая, какая эта купель действительно, ну она исцеляет людей. У день престольного свята у храмі Озерянської ікони Божої Матері прихожани молилися на літургії, причащалися, освячували воду. Всі, хто не побоявся великої черги, могли зануритися у купіль. Про її цілющу воду ходять легенди. Хресний хід навколо церкви об'єднав у спільній молитві усіх прихожан. Озерянська ікона Божої Матері – покровительниця усієї Слобожанщини. І місце для будівництва храму було вибрано символічне. Саме тут, за легендою, святиню знайшов під час косіння трави звичайний селянин більше 2 століть тому. А сьогодні і прихожани, і настоятель церкви отець Ростислав радіють, що у цій благодатній місцевості зведена церква, до якої звідусіль приїздять молитися люди. Бо тут особлива атмосфера, тут лікуються тілесні і душевні рани. Тут відпочивають від метушні міста. Престольний праздник, ровно 20-летие, юбилей цьому храму. В 94-му году начали його строительство, в 95-му году його освятили. З 95-го года здесь богослужения никогда не прерывались. И в этот сегодняшний день, 20-летие, то большое спасибо Галине Подопригоре, которая тоже приложила немало труда для создания цього храму для його благоустройства. Під час спільної молитви прихожани просили у покровительниці Слобожанської землі миру та спокою у всій нашій країні. А священники, які відслужили святкову літургію, на проповіді зазначили, чим більше таких щирих молитв буде, тим швидше в Україні настане мир. Господи, помилуй!